Знову пожар і знову на витворчості. Напередодні горіли драуняні матеріали на пілорамі у вісці Рабкор Октябрського району. Пожарні прибули у самі короткі терміни і побачили, що полум'я охопило великий драуляний склад, прибудований до ангара, і перекинулося на дошки, які знаходилися побач. Огонь удалося локалізувати, а пізніше і ліквідувати. До речі, за останні три тижні це вже третє узгорання драуняних відходів і піломатеріалів на витворчості. Як і у попередніх випадках, ахвяру вдалося позбегнути. Одна із розглядаємих версій причиною зникновення пожару – неосторожне обращення з огнем при куренні.